Привіт! З вами програма «Веселий вікенд». Програма про відпочинок та шалене проведення часу. І я, її ведуча Ольга. Збирайте велику компанію або ж беріть подругу чи друга та вирушайте в Кінопалац «Україна». Ви маєте шанс переглянути неймовірний фільм «Форсаж 7». Дивимося трейлер. Найважливішому в житті завжди будуть ті, хто поруч. Тут і зараз. А решта фігня. Алло? Домінік Торетто, ми не знайомі. Та я це виправлю. Хто це зробив? Пам'ятаєш, що він знайшов? Це його крутий старший брат. Він зі спецури, убивця. Вони створили монстра. Лондонські гріхи наздогнали нас. Він полює на нас. Шоу живе у світі, який твоїх правил не визнає. І хоч не хоч, а ти і твої приятелі тепер у ньому. Це не приятелі. Це моя сім'я. Цього разу важлива буде не лише швидкість. Я все одно не розумію, нащо ми це робимо? Йо, Роман, виходь подихати. Думали, крутіше вже не буде? За нами ганяються найманці, в яких зброї вистачить на цілу країну. Це вже не просто крезі, це вже інший рівень. Який у нас план, Дом? Поганяємо. Я не дивлюся. Форсаж 7. Квітня у кіно. Випускний вечір – подія важлива і приємна. Попереду лише веселе та урочисте святкування закінчення школи або вузу. І, звичайно ж, у всіх дівчат, що збираються відправитися на випускний, виникає питання – що надіти? Саме про це сьогодні і піде мова. Хочете виглядати стильно та елегантно? Завітайте в магазин «Атан» by «Андретан» та купуйте речі, які приносять удачу. Шукаєш ідею для випускної сукні? Зверни увагу на оригінальні колекції відомого українського дизайнера Андретана. Зараз починається гарячий сезон випускних. Це знають всі дівчатка в 9 класі, дівчатка в 11-му. Уже дівчата, жінки на 5-х курсах університетів. Всі про це знають і всім зараз дуже болить голова, де взяти сукню. Ми не могли залишитися осторонь цього. І представили широкий асортимент суконь для випускниць. Це починаючи від коротких суконь, які можна одягнути не тільки на випускниці для дівчат, які хвилюються за практичність свого одягу, так і сукні в підлогу, які не залишать байдужим нікого з ваших однокласників, з ваших рідних і взагалі людей, які вас побачать на цьому випускному. Випускний вечір – знаменна подія, пов'язана із закінченням навчання в тому чи іншому закладі. Кожній дівчині хочеться виглядати в цей день приголомшливо, адже захоплення оточуючих підвищує впевненість в собі і забезпечує прекрасний настрій протягом свят. Важливу роль у створенні ефектного образу випускниця має плаття, при виборі якого необхідно враховувати не тільки напрямки моди, а й особливості фігури і зовнішності дівчини. З випускних суконь актуальними в тому сезоні будуть більш ніжні дівчачі такі відтінки. Це голубий, синій,
жовтий, оранжевий, але не яскравий колір, а такий більш жіночий, більш витончений. Уже не актуальними є, я надіюся, всі це знають, уже антретан дуже на це надіється, що всі це знають. Не варто одягати уже пишних суконь. Це віддається навіть не перевага, а вже надаємо можливість все-таки невістам оце, от, нареченим одягнути оцю от сукню. А випускниці повинні виглядати ніжно, тому що це насамперед ще дівчатка. Це сукні з мережевим, в першу чергу. Мережево буде актуальним завжди, тільки від сезону воно змінює колір, змінює саму фактуру, але воно залишається. Це шифон, шовк, теж мережево. Сукні, квіти. Все, що буде підкреслювати ніжність і витонченість все-таки дівчини на випускному. Вибрати випускну сукню непросто, адже хочеться виглядати як найкраще, бути справжньою королевою. Головне у виборі сукні – підкреслити красиві риси своєї фігури. Для випускної сукні можна обрати будь-який фасон. Вечірні сукні на випускний можуть бути суцільно кроєними або з відрізною по талії спідницею, яка може бути вузькою або вимірно пишною. Довгі випускні сукні повинні мати такі актуальні елементи крою, як прозорі вставки у верхній частині виробів, американські пройми, круглі вирізи під горло, V-образні вирізи, романтичні рукава крильця, розрізи на вузьких спідницях. Перевагою, власне, нашого магазину перед іншими є те, що в нас немає масового пошиву. Ми не мас-маркет, сукні в нас відшиваються в одному розмірі. Тобто таких суконь на Рівненську, навіть на ближайші 2-3 області, буде всього 3. І ймовірність зустріти в такій сукні дівчину на випускному буде дуже маленька. Насправді це дуже важливо. Можливо, це не зрозумієте ви, але це добре зрозуміють випускниці. Дуже багато тканини, дуже багато ручної роботи в самих сукнях. Тканини всі італійські. Тут варто підкреслити унікальність самої тканини, оскільки вона вся закуповується в невеликій кількості. І ручної роботи в пошиві сукні. В нашій сукні на випускному ви будете точно унікальні. Мережево – один з головних трендів сезону. Особливо актуальні мережеві наряди і деталі з ажурного матеріалу у вечірній моді. Вишуканість, жіночність, романтичність, невагомість, ніжність, легкість – це тільки мала частина відчуттів, що дарує юній красуні розкішне вбрання для випускного, виготовлене з розкішного мережева. Такі наряди можуть бути однотонними або навпаки прикрашені мережевим контрастного кольору, цілком виконаним з найтоншого гіпюру. Або мережево може застосовуватися виключно лише для делікатної обробки деталей. У сукнях від Андретана кожна жінка могла б бути моделлю. Дивіться гарні фільми, слухайте веселу музику, гуляйте, висипайтеся і найголовніше – вірте, що все у вас вийде. І саме тоді все буде добре. Гарних вам вихідних та до нових зустрічей. Па-па!